Промдизайн – дніпровська компанія, яка друкує широкоформатні рекламні банери по всій Україні. Підприємство не зачиняло свої двері на час війни, а навпаки. Крім того, й долучилося до підтримки ЗСУ. Більш детально про створення рекламних бордів, які ви, ймовірніше, бачили на вулицях свого міста далі. Порізка лазером, поклейка плівки, фрезерування. Підприємство «Промдизайн» у Дніпрі виготовляє різні види зовнішньої реклами. Вивіски, дахові конструкції, оформлення лайтбоксів. Найбільше замовлень приймають на друк широкоформатний. З початку війни клієнти все частіше замовляють банери в синьо-жовтих кольорах. Війна вже місяць, і за цей час ми надрукували вже багато славнозвісних наших фраз. Військовий корабель іде в необхідному напрямку, а також багато друкується саме патріотичних символів, патріотичних лозунгів, які показують наш тризуб як сильну і вільну Україну. Якщо ви плануєте замовити друк всім відомої фрази про руський корабель, спершу у програмі на комп'ютері задають параметри друку. Далі обирають матеріал для виробу. І вже потім запускається друкарський станок. Пан Євгеній показує нам і нестандартні замовлення – шахову дошку. Чоловік розповідає, аби виготовити одну таку, знадобиться щонайменше година. Тим часом руський корабель вже надруковано. Далі найцікавіше – у цеху фрезерування надрукований товар перехоплює станок для порізки. Ним вправно володіє пан Євген. Виставляю ноль час фрезу, щоб вона ніж матеріалу не йшла. Показати йому координати. Ну, щоб він запам'ятав, щоб не було, не повредити стол, сам матеріал не повредити. Зараз запам'ятаю нулі, запущу програму, пойду в порез. Дизайн на час війни не припиняв своє виробництво. Навпаки, ще й виробляють банери на передову. Вже надрукували та передали з півсотні табличок «Обережно міни» та ще кілька десятків трикутників також для замінованих ділянок. Найхужіше – це допомогти ворогу, який прикривається потребою нашим ЗСУ, а насамперед це все йде для якоїсь пропаганди і, не дай Бог, якимось оркам. Тому ми просимо не за того, що нам жалко це дати, а лише для того, щоб забезпечити, що ця допомога піде саме на ЗСУ, саме нашим силам. У промдизайні кажуть, на час війни замовлень поменшало, але працівники продовжують працювати. Підтримати компанію та замовити рекламу й собі можна за номерами, які бачите на екранах. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».